На Берегівщині у селі Бени чоловік помер від укусу комахи, ймовірно, оси або бджоли. По обіді чоловік допомагав знайомій збирати в саду абрикоси. Декілька ос, що роїлися навколо солодких фруктів, ужалили його в шию та голову. За кілька секунд – анафілактичний шок і набряк. Постраждалого чим скоріш завезли до сімейної амбулаторії, що знаходилась неподалік. На той час він вже не міг дихати, серце зупинилося. Лікар миттєво розпочав реанімаційні заходи, ввів медикаменти, викликав екстрену медичну допомогу. За кілька хвилин бригада була на місці і продовжила реанімаційні заходи. На жаль, врятувати життя 36-річного чоловіка не вдалося. Медики інформують, для здорової людини укус оси чи бджоли безпечний, а от алергікам варто поберегтися, адже для них укус комахи може привести до важких наслідків. Якщо, наприклад, люди знають, що вони вже відмічалися якісь алергічні реакції, чи на харчові продукти, чи на якісь побутові чинники, чи, наприклад, якщо у людей якісь є хронічні захворювання по типу бронхіальної астми, і вони знають, що в них свідомо є схильність до алергічної реакції на будь-який подразник, тоді вони мають бути готові до того, що будь-який укус комахи може викликати в них алергічну реакцію, і вони повинні носити з собою обов'язково, є спеціальні шприц-ампули з адреналіном, щоб могти зразу так і в перші хвилини собі зробити ін'єкцію внутрішньомисево. Лікарі радять бути пильними та уважно слідкувати за реакціями свого тіла після укусу комах. Перш за все, це є набряк в місці укусу, гіперемія шкіри в місці укусу, свербіж. Більш такі вже важчі наслідки – це є подальша генералізація набряку кінцівки в місці укусу з дальшою, подальшою симптоматикою у вигляді порушення свідомості, задухи, підвищення серцебиття, зниження артеріального тиску і розвитком подальшого анафілактичного шоку. Перед прогулянкою на природі подбайте про відповідне вбрання. Обирайте закрите взуття і одяг. Також після відпочинку у лісистій місцевості варто оглянути своє тіло на наявність укусів та набряків. Коли ви знаєте, що ви перебуваєте в якомусь відкритому середовищі біля водойм або в місцях, де можливо велика кількість комах, це є закритий одяг. Тобто ми залишаємо всю шкіру закриту одягом. Обов'язково наносите спреї, мазі від укусів комах. Якщо комаха вас все-таки вкусила, варто слідувати чітким настановам лікарів та не займатися самолікуванням. Обов'язково видалити жало з місця укуса пінцетом, тобто щоб не роздавити отруту цього жала. Далі накласти холодну пов'язку з льодом на місце укуса, щоб частково і знеболити, і зняти гіперемію. Якщо ви бачите, що більше ніяких клінічних симптомів нема, то просто показатися вашому сімейному лікарю для подальшої консультації. Але якщо ви бачите, що стан дитини різко погіршується, обов'язково звернутися у перші хвилини в медичні заклади, де вони дадуть професійну медичну допомогу. Тож, якщо ви стали жертвою укусу, не нехтуйте основними правилами безпеки. Адже вчасно надана кваліфікована допомога пришвидшить процес одужання і позбавить вас від небезпечних наслідків самолікування.